Старі тролейбуси втридорога закупила харківська мерія. За кожен заплатили по 2 мільйони гривень. Для порівняння нові коштують 5. Ніхто, можливо, і не звернув би уваги на ціну, якби не одне але. Точно такі ж тролейбуси іншим містам обійшлися в рази дешевше. Чому, з'ясовували наші кореспонденти. Про поповнення тролейбусного парку харківська влада відзвітувала на офіційному сайті мерії. Мовляв, купили 10 використаних машин із Чехії. 2 мільйони гривень за кожну. Усі після капремонту. І прослужать ще мінімум по 10 років. У Харківському антикорупційному центрі цю закупівлю проаналізували. Такі ж тролейбуси, які відслужили своєю Європі, придбали інші українські міста. Але значно дешевше. Наприклад, у Рівному за один заплатили 670 тисяч, а в Тернополі ще менше – близько півмільйона. Порядок цін від там, 600 тисяч гривень до мільйона. В Запоріжжі – мільйон гривень. Коли у Херсоні громадськість побачила, що такі тролейбуси планують поставити по 1,1 мільйон гривень, вони дуже обурилися і не дали поставку зробити. Начинка, я ж кажу, в багатьох містах України і у Харкові не відрізняється. Прокоментувати, чому так дорого обійшлися 30-річні тролейбуси місту, у мерії нам відмовилися. Зате в ефірі новин на місцевих каналах директор депо розхвалює вигідне придбання. Новий тролейбус стоїть одиночний порядка 170-180 тисяч євро. І якщо там по сьогоднішньому курсу подивитися на цю стоїмость, то, звісно ж, тролейбус значительно ніже. Члени антикорупційного центру вже звернулися із заявою у поліцію. Там почали розслідування. Відкрили кримінальне провадження за статтею «Розтрата шляхом зловживання службовим становищем». На даний час на підставі ухвали суду вилучена та вивчається документація конкурсних торгів по закупівлі тролейбусів. Проводяться допити службових осіб та членів тендерного комітету. Крім того, для визначення вартості вказаних пасажирських тролейбусів призначена та проводиться автотоварознавча експертиза. Якщо провину посадових осіб, які переплатили за тролейбуси, доведуть, їм загрожує до 8 років тюрми. Ліна Зеленська, Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер», Харків.